Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про захищений смартфон F150 B1 Pro. Такий собі цікавий автономний захищений смартфон, ззаду в якого є ще один дисплей і який має дуже великий акумулятор – 10 тисяч мАч. В мене на огляді версія Orange і вона дійсно виглядає нестандартно. Мені в цілому дизайн сподобався, але по характеристикам є деякі питання. Хоча, якщо звернути увагу на ціну, можливо деякі з цих питань і у вас також відпадуть. Посилання на AliExpress буде в описі, починаємо відеоогляд. Ну і звісно ж, якщо ви хочете купити якийсь смартфон уже по наявності в Україні, то ви можете скористатись моїм сайтом twigday.com.ua, який нещодавно був створений. Посилання також залишається для вас в описі. F150 B1 Pro має прикольний дизайн. Я його називаю осінній камуфляж, але виробник називає його отак от. Дикий оранжевий. Ну, можливо і дикий, але сам по собі смартфон дійсно непоганий. Він захищений по стандарту IP69K. Дизайн, як бачите, дійсно прикольний. Задня вставочка у нас має дві камери. Тут у нас знаходяться датчики інфракрасного підсвічування, тобто є можливість зйомки в повній темряві. Ну і, звичайно ж, другий дисплей, як фішка цього смартфону. Ось так він виглядає. І зразу скажу, що він не налаштовується. Тобто тільки такий вид у нього буде. Тільки таку інфу він вам буде видавати. Також тут є дуже яскраві ліхтарики, їх тут 3 штуки. А ще на корпусі у нас є знизу динамік, роз'єм Type-C, а також мікрофон. Динамік, до речі, досить непоганий по об'єму, але високих частот не вистачає, далі покажу. Кнопка, яка налаштовується, а також кнопка блокування має трошки зайвих звуків у нас. Вона у нас із металу і також ця панелька із металу. І от метал об метал трошки, воно, знаєте, торкається і видає зайві звуки. Ззаду знаходиться у нас пластик, це не гума. Гума у нас тільки є отут, на кутах. Тобто оце ще також пластик. А гума у нас іде отут. Кути, нижня частина, верхня частина, ну і тут металічна накладка. Вага цього смартфону 350 грамів, а товщина 16,5 мм. Тобто в цілому смартфон не самий великий, якщо брати до уваги те, що він з великим акумулятором 10 тисяч мАч все-таки. І в цілому в руки він виглядає ось так. Але користуватися одною рукою можна, я вам скажу, можна. Найцікавіше питання – це, звісно ж, залізом, тому що мене запитували, тут дійсно Helio G37 чи тут Helio P35. Я вам скажу, що я навіть сам не зміг розібратися в цьому питанні, визнаю. Якщо ви побачите, скільки всього я сюди поставив, щоб розібратися з цим питанням, але все одно всі програми в цілому показують в основному P35. Тобто, не знаю, програми вони також показують те, що сам смартфон їм дозволяє показувати, але з іншої сторони, навіщо виробнику писати, що тут в P35, якщо вони на офіційному сайті пишуть G37. Тут також трошки незрозуміло для мене. Деякі програми пишуть ось таку абревіатуру процесору, деякі просто 6765, деякі ще по-іншому. Але в цілому це P35. Так, я більше, як то кажуть, схильний до того, що тут саме такий процесор. Але чи варто над цим бідкатись? Абсолютно ні, тому що P35 і G37 не сильно відрізняються по своїх характеристиках. Якщо ми говоримо про тест Antutu, то він показав 140 тисяч балів цей смартфон, що для процесора як P35, так і G37, в принципі, адекватний показник. Тому коректно визначити і сказати вам так, тут точно G37 я не можу, на жаль. Попри те, встановлено 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ постійної пам'яті, і я не можу сказати, що смартфон якось підтуплює. Смартфон працює абсолютно нормально. В випадаючій шторці у нас є налаштування NFC, також є підводна зйомка, в принципі стандартний 12-й Android, який ви вже бачили, скоріш за все, на багатьох гаджетах. Звичайно ж, прикольна фірмова надстройка від компанії F150, точніше F150, потрібно правильно казати, вона присутня. Бачите, в нас дизайн годинника, трошки ярлички, деякі поміняні. Тобто є все-таки щось від самого виробника. Ну і так, як то кажуть, ящик з інструментами отак виглядає у нас. Якщо говорити про тротлінг-тест, то через півгодини тесту, як бачите, статистика в нас трошки по продуктивності пішла на спад, але не сильно. І насправді смартфон не був дуже гарячим, ним було нормально, зручно користуватись. Що може акумулятор, ємність якого 10 тисяч мАч в зв'язку з процесором Helio P35. Давайте будемо так говорити. А він видає близько 15 годин перегляду відео на максимальній яскравості. Якщо говорити про реальні характеристики використання, то десь приблизно 2,5 дні смартфон працює від одного заряду. Якщо використовувати його там в екстрених ситуаціях для викликів, для дзвінків, для вайберу і так далі, то я думаю, що всі 3-4 дні він у вас пропрацює. По-моєму, показник непоганий. Ну а дисплей у нас має діагональ 6,5 дюймів, і це, звичайно, IPS-матриця, і як бачите, вона непогана. Під великими кутами зображення не сильно втрачає свою контрастність, але трошечки все-таки втрачає.
Яскравість максимальна тут на непоганому рівні, вона трохи вище середнього, якщо брати по конкурентам. Тобто екран, в принципі, мене задовольняє. Дуже приємно те, що саме передача кольору тут така дуже справжня, жива. Не скажу, що це AMOLED-матриця прямо, але все одно для IPS тут дуже висока якість зображення. Тобто для відеоперегляду, для роботи з зображеннями, з відео, без питань. Все прикольно відмальовується, все гарно виглядає, кольори насичені, кольори яскраві, тут питань з цим немає. Говорячи ще про дисплей, треба сказати вам, що датчика пропущених сповіщень тут немає. Чомусь, на жаль, немає. Так, а що стосується звуку, як вам і обіцяв, зараз його вам покажу, можете послухати. Басу тут достатньо, але високих частот, вони тут трошки обрізані, хотілося б більше. Get it. They don't know me cause I'm cold winning. Always in the 9-5 closing ends. Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gon' be the one that shows up missing. I'ma be the one that knows my mission. Що ж, друзі, незважаючи на те, що ми так і не змогли з вами зрозуміти, на Helio P35 чи на G37 працює смартфон, але все ж хочу сказати, що продуктивності йому в цілому вистачає. Як ви бачили, графічна оболонка працює нормально, смартфон не підтуплює. А що стосується ігор, то ось перед вами на мінімальних налаштуваннях Asphalt 9. По-моєму, також можна в нього грати без проблем. 48-мегапіксельна камера в бюджетному смартфоні. Що це означає? Це означає, що у вас на папері багато мегапікселів, як в даному випадку 48, але по факту якість у вас буде абсолютно така ж, як у більшості конкурентів за $100-200. Давайте я вам розкажу коротко про можливості цієї камери, а потім подивимося реальні практичні фото та відео. По-перше, що я зрозумів? Те, що відео смартфони такої цінової категорії взагалі пишуть ніяк. Це стосується, в принципі, більшості моделей. Якщо ми говоримо про якісь там флагмани за $300-350, вони трошки краще все-таки знімають. Але ці смартфони точно не для відеозйомки. Тим більше в недостатніх умовах освітлення. Що стосується додаткових режимів, ви їх бачите перед собою, але все-таки більше за все, я думаю, вам цікаво режим нічної зйомки, і, звичайно ж, фото подивитися. Фото я вам зараз покажу. Великий плюс в нічній зйомці те, що можна вибирати, будуть у вас датчики включені, виключені або будуть застосовуватись автоматично. Автофокусування тут у нас, до речі, є, як фото, так і відео, ось можна знімати, це все добре. А камера в цілому непогана, як для фото. Зараз ви подивитесь все і можете в коментарях написати, як вам якість фотознімків. Так, F150 B1 Pro або F150 B1 Pro. Отак він у нас знімає. Це у нас запис відео, нічна зйомка B1 Pro. Компанія F150 робить дійсно цікаві смартфони, і B1 Pro тому підтвердження. Цей смартфон має хорошу автономність, цей смартфон дійсно крутий по дизайну і характеристиках. А все інше уже по ходу огляду ви, я думаю, самі зрозуміли. Пишіть ваші думки в коментарях щодо цієї моделі. А в мене на сьогодні все. Підписуйтесь і всім до нових відео.